extra ponto lá. For this would here are some practical rules. Very important. I ask everyone to switch off the microphone. To pray to the gates or speak, switch their microphones on only when their time comes. After this brief introduction, I would like to give the word to our new international president, Professor Michael Ogunu from Nigeria, and I invite him to address Сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний підлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний підлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний підлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний підлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний підлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. The 13th of May, in the covert of Ithaca, appeared, oh so brilliant, the Virgin Maria. Ave, Ave, Ave Maria, Ave. Задля терплячого серця Твого, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Тут ангели.